Я перш за все хотів би запитати про район Горлівки, Торецька, який характер бойових дій зараз там. Там вдавалося і стабілізувати ситуацію в районі Неліпівки, Нью-Йорка нашим військовим, але бачимо, що продовжуються ворожі штурми, міські бої безпосередньо в самому Торецьку точаться. Якого характеру це бої? Доводилось читати описи, зокрема, про те, що настільки багато безпілотників, дронів застосовуються у ході таких боїв в Торецьку, що росіяни відмовилися від заведення техніки, атакують піхотою, піхотними групами, ну і намагаються авіацію задіювати, кабами атакувати місто. І бої при цьому йдуть буквально за кожен будинок. Іноді в одному будинку на різних поверхах бувають позиції обох сторін. От українські війська в дуже ближньому контакті там перебувають з окупантами. Як виглядає ситуація реальна, дійсна? Що спостерігаєте ви, зокрема? Дивіться, ми знаходимося трошки нижче, але козаки-побратими, що тримає Торецьк, ми маємо оперативний зв'язок з хлопцями, бо фактично тримаємо майже одну і ту саму смугу. Там дійсно ситуація доволі критична, дійсно можу підтвердити, що ворогу вдалося трохи зачепитися за місто. Я не зовсім погоджуся з тим, що ворог перестав задіювати техніку, просто зробивши роботу над помилками, вони техніку задіють не так безглуздо, як це робили раніше. І якщо на сьогодні дрони FPV можуть полетіти, розвідати і відпрацювати, їх дійсно дуже багато, то навіщо техніку ризикувати і підтягувати її на дистанцію, на якій ми своїми дронами FPV можемо це все спалити. Тут історія більше полягає в тому, що самі штурми змінилися, формат штурмів. Це не ті штурми, які були на Авдіївку по 50-70 людей, коли вони йшли, всі лягали і через годину запускали ще там 50-70 людей. Ні, це групки по 10-12 людей, які працюють під добрим прикриттям артилерії, які працюють під прикриттям дронів FPV, залазять, намагаються штурмувати нашу позицію. На Торецьку там ситуація трошки гірша, ніж в нас. А в нас трошки нижче по мапі, якщо ви подивитеся, я там не буду називати населені пункти, але ж вдалося плюс-мінус відфіксувати лінію фронту. І вже тижні три, попри всі спроби ворога штурмувати наші позиції, на даний час ці спроби є невдалими. Більш-менш ми сіли в ті позиції, де можемо стримувати лобове боєзіткнення з ворогом, навалу ворога. А про Торецьк кажу наступне, розумієте? Коли кажуть, що ворогу вдалося там зайти, зачепитися і так далі, Торецьк на сьогодні виглядає так, що там немає жодного кварталу, який би був цілим. Там майже всі будинки понівечені. І коли ворог просто перед собою знищує на відстані там 100 метрів від себе, наприклад, все, коли нашим хлопцям ні за що триматися, то який сенс залишати життя і здоров'я козаків просто за якесь будівельне сміття, розумієте? Тому і доводиться іноді відходити хоча б на ті позиції, де є хоч за щось зачепитися, де є де закопатися, де є хоч якась там бетонна споруда, за якою можна захиститися, тобто вибудувати плюс-мінус там собі якийсь авоп, спешку там і так далі. Тому тут більше обумовлено навіть не тим, що там їм вдалося ворогу зробити щось неможливе по Торецьку, а скоріше тим, що у них і тактика оцього випаленої землі. Тобто і фаби працюють, і дрони працюють, і мінометка працює, і арта працює. І звісно, вони заходять на територію, на якій знищили все майже вщент. Безперечно, таке от просування росіян, навіть на які в сотні метрів вперед, це завжди питання ціни, яку платить ворог за це просування. І ну, ми бачимо, що фактично за останній час на пік вийшли російські втрати. Про те, що стратегією української оборони наших Збройних сил є така собі формула, так? Кожен метр української землі має бути политий максимальною кількістю ворожої крові. Так? Це, про це пишуть вже і західні медіа, так що «Нью-Йорк Таймс», зокрема, присвятили цьому велику статтю про те, що дійсно росіяни платять величезну ціну у цих своїх штурмах і на Покровському напрямку, і біля Вугледара, і на Торецькому в тому числі. Я хотів, власне, от, теж про ці бої міські запитати в зв'язку із сезонними змінами. Це вічне таке питання про зміну погоди, коли змінюється сезон і надходить осінь. От як, зокрема, наступні місяці можуть змінитися використання, зокрема, безпілотників, дронів, бо це зараз ну чи не ключовий фактор на всіх ділянках фронту. Так всі відзначають, що дронів стало значно більше порівняно з минулим роком, і реби вдосконалюються і так далі. Ну от зараз заходить, скажімо так, смурна погода з туманами, з хмарністю, не дуже сприятлива для польотів безпілотниками. Чи це не так, чи це фактично теж такий, скажімо так, незначний фактор? Бувають різні дні, різні години, і працювати дронами все одно на полі бою обидві сторони будуть. Ну, якщо в контексті дронів, то це абсолютно очевидна історія,
теж. Попри туман, коли не буде нормальної видимості, і попри дощі, дрони літати так активно не будуть, як вони літають, наприклад, зараз, поки що погода дозволяється, якщо в контексті дронів. Якщо в контексті просто змін погоди, то ну, це вже не перша зима, в яку наше військо заходить, і наше військо, і військо ворога, тому ніяких нових викликів тут не буде, але зима це все одно завжди хоч і вищення, але вже виклики. Я не думаю, що буде така велика активність ворога. Тобто, я думаю, що все ж таки в морози, і поки морози не зійдуть, буде плюс-мінус, як би мовити, паузою це не назвати, але активація то точно має знизитися. І це обумовлено і морозами, вибачте, це обумовлено і морозом, і тим, що ну, не може ворог вести таку наступальну операцію, навіть попри те, що в них є великий наступальний мобілізаційний потенціал, не можна вести таку наступальну операцію з такими втратами 3-4-5 місяців. Тому треба сказати, що вони також це роблять на одному з останніх подихів. І нам дуже важко, і в нас дуже великі є проблеми там і з піхотою, і багато проблем, не будемо озвучувати, допомагати ворогу. Але ворог на сьогоднішній день теж ці всі випади робить на останніх подихах. Це і це спостерігати можна навіть зараз, тому що коли наші козаки там відпрацюють добре, наприклад, на тому самому Торецьку, у них 3-4 дні паузи, допоки вони підтягнуть якісь резерви техніки, якісь резерви особового складу. Тому, звісно, погода, але тут в комплексі і погода, і те, що не можна вести так довго наступальні дії, я думаю, що взимку трошки ці всі процеси і просування ворога поставить на паузу. А там вже, я думаю, наше командування розбереться, що це робити. Ви ж розумієте, що стати на паузу – це залишитися на долоні. Будемо сподіватися, що наша артилерія, розвідка і наші там ракети трохи прорядять ряди ворога на нашій українській землі. Якраз стосовно втрат ворога, хочу запитати, от станом на сьогоднішній ранок, Генштаб вже опублікував зведення, плюс 1140 вбитих, поранених за минулу добу, а загалом ця цифра вже 666 340. Ну і насправді багато іноземних медіа останнім часом дійсно пишуть про те, що росіяни втрачають дуже багато людей. І, наприклад, от видання «Політико» вийшло із таким заголовком, що вересень став найбільш кривавим місяцем для російської армії з початку повномасштабного вторгнення. І вони посилаються на різних офіційних, неофіційних осіб, джерела серед американців. І от, наприклад, з останнього, про що йдеться в цьому матеріалі, кажуть, що цього літа російські наступальні операції складалися з масованих артилерійських ударів, за якими слідували великі перекидання військ, які прямували до добре укріплених українських позицій. І все ж це призвело до тисячі жертв. І тому так виглядає, що російське командування обрало для себе стратегію обміну тіл на землю. І от кажуть, що вересень став найбільш кривавим місяцем від початку повномасштабного вторгнення, і тоді росіяни, здається, нібито найбільше втратили своїх людей за от саме за цей місяць. Чи відчувається це так на вашому напрямку? Що можете сказати про от такі дані аналітиків, про дані американських офіційних осіб і про їхні джерела? Так і чи дійсно росіяни настільки багато втрачали людей у цьому вересні? Дивіться, і втрачали, і втрачається, можна підтвердити 200%, але розумієте, ті, хто досліджує цю ситуацію картинку, вони її бачать глобально. Я можу відповісти виключно з напрямку мого фронту, який спостерігає наочно, і скажу вам, наприклад, що таких штурмів, які були на Авдіївці, таких втрат, які були на Авдіївці ворога, я за цей час, скільки ми знаходимося тут, ні за вересень, там, ні за інші місяці не бачив. Так, лізуть групки. Їх дійсно дуже багато залишається в посадках. Але вибачте, коли була Авдіївка, я розповідав, що мав можливість там з розвідного Майка спостерігати, коли тілами ворога просто були устелені площі, ну як футбольні поля, там ще треба було політати і знайти квадратний метр землі, який можна було відзняти без тіл ворога. Тоді це дійсно вражало, тоді дійсно можна було наочно підтвердити, що ворог там ніс колосальні втрати. На сьогодні також несуть втрати, я просто не хочу сказати, що сьогодні їх там немає. Але я не спостерігаю таких штурмів по 50-70 людей. Тактика, звісно, що вони обмінюють тіла на квадратні метри української землі. Дуже багато, я розповідав про це в ефірах, не знаю, чи казав там вашим колегам, дуже багато ми в Мавіки спостерігаємо, коли вороги займаються самогубством. Тобто в них точно є тактика заград отрядів. Вони біжать вперед, якщо він там залишився один-два живий на полі бою, тобто прилетів дрон в ПВІ, одного там понівечило, він шевелиться, інший попав собі до дерева та просто вистрілює автоматом собі в голову. Я це веду до того, що самі бійці їхні розуміють, що повернутися назад, це значить смерть. Тобто, ну, звісно, що ніхто там не жаліє людських життів, це максимальне підтвердження. Але з точки зору кількості, от наочно, те, що я спостерігаю сьогодні, на Авдіївці я бачу набагато більше втрат ворога, ніж ми бачимо сьогодні перед собою. Євгене, я хотів би ще запитати от про цю проблему взаємодії підрозділів, бо вона не вперше звучить в дописах наших різних і військових,
і в інтерв'ю військових, і знову ж Діпстейт про це пише в зв'язку з останніми подіями в Курській області. Чи справді ця проблема така поширена? Чому взагалі вона загострилася, скажімо так, особливо в останній час про це багато говорять? І от ця модель, яку пропонують перейти на дивізійне управління, на структуру, власне, дивізії у українському війську, чи це справді вихід із ситуації, чи потрібно нам щось змінювати в структурі командування? Я розумію, що ну, ви не є офіцером, і коментувати такі теми треба доволі таки, скажімо так, акуратно, аби і ворогу не допомагати, але от хотілося б вашу думку почути, бо справді, ну, питання таке пекуче, і дуже часто воно зринає. Так, да, ви дуже вірно сказали, я прошу вибачення, я не дуже люблю в ефірах і включеннях, знаєте, давати ворогу кладі для інформації, щоб вони передивлялися, вони зрозуміли, куди там точити бити. Дивіться, дійсно, проблема з комунікацією підрозділів є, ця проблема не нова, вона була і раніше, це все залежить від якості командирів, бажано, щоб, ну, частіше за все спостерігається така проблема з комунікацією, коли командир підрозділу, який заходить, це якийсь штабний офіцер, вибачте, я скажу так, як воно є. Це перше. З точки зору переходу на дивізію, також, щоб не вдаватися в молекулу, бо, скажу вам, це питання можна обговорювати годинами, наговорити купу корисного і некорисного, але скажу вам, що відверто очікування від того, якщо станеться, ми прийдемо на дивізійне управління, я думаю, що воно додасть позитивному ключі. Більше, якщо поперенемося, якщо вам розкажу, в чому саме там проблеми в комунікації. Ну, я думаю, що це все трошки буде допомагати ворогу. Але, ну, я підтверджую, дійсно така проблема є. Зрозуміло. Я вам дякую за відверту розмову і за включення. Євген Ієвлєв був разом із нами. Говорили ми про фронт і, зокрема, про ділянку в районі Торецька на Донеччині. Там продовжуються активні бойові дії. Загалом ми бачимо активні дії. Продовжується зіткнення фактично аж від Курщини до Вугледара і до Времівського виступу. Більше того, про Запорізьку область не забуваємо, де росіяни біля Кам'янського намагалися прориватися останніми днями. Там теж доволі активні зіткнення. Продовжується, ворог намагається закріпитися вздовж Дніпра.